Кольорових гагаріних, дубцових та баскових. У прольоті популярні Баста, Скриптоніт та Бузова. Російські виконавці більше не співатимуть на українському телебаченні та радіо. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. А відтак, якщо його приймуть, то пісні російською більше не лунатимуть у розважальних закладах, громадському транспорті, ресторанах, готелях та кіно. До того ж, на українських радіостанціях та в ефірах музичних каналів більше не крутитимуть українських композицій. Як на заборону пісень з країни-агресора реагують дніпряни та чи зміняться їхні музичні смаки, запитаємо у народних експертів. Я ще на другий день війни видалила усіх російських артистів, які підтримують війну в Україні. І ще мені дуже подобається те, що Україна нарешті дізнається про своїх крутих українських виконавців, про яких, на жаль, дуже мало хто знає, але вони пишуть дуже крутяцьку музику. Серед підлітків раніше були дуже популярні російські пісні, але зараз такий час, що всі зрозуміли цінність української мови, зокрема українських пісень. От і я слухаю пісні лише українською мовою, бо вони мені наймиліші. Це, зокрема, Boombox, Океан Ельзі, групи творчі та багато інших. Особисто мій плейлист таке досить відчутно змінився від початку війни. Виявилося досить багато виконавців розчарувань. Це і Баста, пісні якого ми всі так дружньо співали під гітару, Марув, яка лунала на кожній дискотеці, і навіть мої улюблені спліни, які ось-ось мали завітати до рідного Дніпра з концертом. Нас сьогодні підтримали такі легендарні величні гурти, виконавці, як там Pink Floyd, як Scorpions, лейбл, до якого входить Абба, і багато-багато інших. І ми просто не маємо права ігнорувати сьогодні цей факт. Ми маємо розуміти, що з нами зараз весь світ. Для нас відкриті будь-які кордони, музичні і взагалі всі інші. Тому те, що ми відмовимося від російського інтелектуального ринку, ми з цього нічого не втратимо. Ми навпаки лише здобудемо. А Мордор зі своєю культурою, яка завжди притримується принципу «вне політики», має так залишитися десь за бугром в абсолютній ізоляції. Я не смотрю телевізор, радіо, теж не слухаю. Поэтому в моей жизни нововведение не будет отыгрывать какую-либо роль. Музыку я слушаю в основном на стриминговых платформах, но уже отказалась от прослушивания русских, да и не русских исполнителей, которые поддерживают войну, либо никак не высказались, потому что прослушивание их — это поддержка подобных исполнителей финансово, а мне бы не хотелось поддерживать людей з подобної позиції. З українських виконавців і співаків мені дуже подобається Тіна Кароль. Я дуже люблю її ліричні пісні «Україна – це ти». Це взагалі така дуже класна і така чуттєва пісня. Мені дуже подобається останній трек, який випустила Настя Каменських. Дуже подобається «Калуш». Це українські такі сучасні співаки, які, я вважаю, прославляють нашу мову, нашу Україну на весь світ.